Початок війни відчули на собі з 24 лютого, коли у нас були вранці обстріли нашого регіону і до нас поступали поранені, надавали допомогу. Це було масове поступлення. Звичайно, налаштуватися на цей лад надзвичайно важко, тому що війни ніхто не чекає і не хоче. Поїхало лише декілька чоловік взагалі з лікарні, а в пологовому відділенні залишилися всі. Хоч були там вибухи перший день і другий день, і був аеропорт, просто повідправляли своїх дітей, а всі працюють. Не було такого когось, хто б хотів просто десь поїхати, залишитися все. Принаймні такої розмови не було. Залишилися всі. Я зараз з 24 лютого, я зараз тут ночую весь час. Тому що не знаю, що очікувати будь-яку хвилину, будь-яку секунду, треба приймати якісь відповідні рішення. Там десь, можливо, зв'язок не буде працювати, і до мене ніхто дозвонитися не зможе, а так я є на місці. І тоді можна прийняти якісь певні управлінські рішення. Зорганізувати людей, організувати евакуацію, якщо треба, і так далі. Не завжди може мати час на доїзд, а кожна хвилина грає роль. Працювати в таких умовах – це незвична ситуація, це не щоденна наша робота. Тому потрохи перелаштовуємося, але дивитися на це все, звичайно, боляче, тому що наша країна зараз знаходиться під дією агресора, ведуться військові дії. Люди тривожні, стурбовані. Да. Відчуття тривоги, відчуття якоїсь небезпеки, відчуття такого, якоїсь втрати, напевно, стабільності, втрати спокою, тому що ми не знаємо, хвилюється. От народжується дитина, дивіться, ця дитина народилася, і її тато має йти воювати. Ми можемо долучитися таким чином до цього, показати, що ми українці і ми за Україну. Завдячуючи військам, які захищають нас, ми можемо сьогодні спокійно, більш-менш спокійно одягнути цей прапор. У нас народилося із 10 дітей, 7 дівчаток. То ми так думаємо, кажуть, якщо дівчатка народжується, то має бути мир.